Доброго дня і вітаю всіх глядачів програми «Я тут живу» і запрошую вас до наступного випуску програми. Будемо гортати разом її сторінки. І сьогодні, сьогоднішня програма, вона присвячена театру і образотворчому мистецтву. Є гарні приводи про це говорити, кожен із них визначний. І починаємо ми з Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Незабаром 89-й театральний сезон. Цього року він відкриється не 1 листопада, а 30 жовтня. І першою стане не прем'єра, як це буває традиційно, а вистава «Чайка». Важлива подія, серйозна вистава, прем'єра, втім, незабаром. І теж цікава робота, яку ви побачите, про це пізніше. Поки що ми будемо говорити про фестиваль малої сцени. Малій сцені цього року виповнилося 10, і протягом вересня глядач міг оцінити і колишні, старі, досвідчені, скажімо так, вистави, і прем'єри. Отже, вирушаємо до Миколаївського академічного українського театру драми і музичної комедії і дізнаємося, що нового і цікавого. Мала сцена Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії відкрилася 16 вересня 2005 року. Тоді якраз на день народження Миколаєва. Від того часу це стало традицією – відкриватися до дня улюбленого міста. За 10 років на малій сцені відбулося майже 850 вистав. Тут побувало більше як 45 тисяч глядачів. 7 режисерів ставили тут свої спектаклі, серед яких відомі всі українські майстри. Але головне – мала сцена зайняла своє, особливе, важливе місце у культурному просторі Миколаєва. Справді, для кожного театру найвища похвала – це визнання глядачів, повні глядацькі зали і любов глядачева. І наш театр український драми та музичної комедії в повній мірі має цю любов глядачеву. Звісно, хотілося б побажати, щоб ця глядацька любов надихала колектив творчий на нові творчі злети і досягнення. Насправді, десятиліття малої сцени – це дійсно для нас справжнє свято, тому що колись на цьому місці, не так давно, була розташована аптека, де продавалися ліки і люди лікували тіла. А сьогодні цей простір, це приміщення лікує людські душі. Мала сцена – особливий формат спілкування з глядачем. Тут не приховати жодного лукавства або нещирості. Актори віч-навіч з глядачем. Схибити неможливо. Втрачається довіра, втрачається той особливий контакт, атмосфера, яка панує. Тому і вимоги до акторів особливі. На максимальній межі щирості вони мають реалізувати свій талант. Ювілейного вечора на сцені були заслужені актори України Людмила Баранова і Андрій Дерік, актор Дмитро Чернолічинко. Непроста п'єса українського драматурга Олександра Володарського лягла в основу вистави «Хоть убійте мене, не помню». На миколаївській малій сцені її поставив відомий український режисер і актор Ігор Славинський. До речі, це вже 7-ма робота його в нашому театрі. Спектакль, як і більшість на малій сцені, про головне, важливе у нашому житті. Про справжнє кохання, про відданість, про добро. І це кредо малої сцени. Протягом місяця, що тривав фестиваль, глядач побачив чимало спектаклів, із них 3 прем'єри. Стараемся делать подарки и в будни, и в праздники. И, честно говоря, не хвастаясь, но один из немногих творческих коллективов, который в свои праздники постоянно работает. Потому что мы, во-первых, любим нашего зрителя, а во-вторых, мы жутко любим делать подарки. И, может быть, и, скорее всего, от этого получаем больше удовольствия, даже когда там нас поздравляют и нам делают приятное. Наразі колектив готується до відкриття сезону на великій сцені. І про це йшлося на прес-конференції, яку дав напередодні директор театру, народний артист України Микола Берсон. Микола Семенович представив журналістам широку палітру листопада. Це прем'єрні спектаклі, популярні спектаклі, але відкриваємося ми «Чайкою», що необычно, тому що звичайно відкриваємося прем'єрою. І вони є. И они готовы. Там, во вторник мы сдаем вторую премьеру, одну по Мопассану уже сдали. То есть никаких вопросов, все готово. Но и творчески, и технически мне захотелось открыться «Чайкой». Технически, потому что спектакль сложный.
его надо репетировать и тут же надо играть, потому что там связано 5 тонн воды, вы же понимаете, это сложно. Вот. И 3 вода, поэтому тоже надо репетировать и не давать остывать актерам в таком спектакле. Ну и потому что первое воскресенье, как-то открываться воскресенье тоже. Каса театру відкрилася вже 2 тижні тому, і в перші ж дні за квитками вишукувалася черга. Цікавість до театру незмінно тримається на високому рівні. Каса говорить, наряду з «Однажды в Нью-Йорке», який прем'єра 5-го, амбіції, музикальна комедія, 9 дивертисментів. «Чайку» спрашивали, чуть не більше взяли на «Чайку» білетів, ви розумієте? І для мене, звісно, це був бальзам для душі. Не ожидал этого. Ну, кроме кассы, у нас есть там уполномоченные, распространители и все прочее. И я получил такой же отзыв и ответ, что заказы, все есть, не переживайте, несколько дней и не будет на «Чайку». 3 подряд спектакля стоят, не говоря о том, что большой репертуар на весь месяц. Сьогодні в репертуарі Миколаївського академічного українського театру 38 спектаклів. 6 листопада – перша прем'єра цього сезону – гангстерська комедія «Однажды в Нью-Йорке». Її на нашій сцені ставить режисер з Херсону Сергій Павлюк. Втім, вже добре відомий миколаївському глядачеві своїми роботами. А за місяць – ще одна робота, над якою попрацював Максим Голенко. Теж не перша робота молодого талановитого режисера. Це «Пишка» за Ги де Мопассаном. Версія молодого режисера, которого очень уважаю. Знаете, в своем отечестве пророков нет, несмотря на то, что он закончил студию. И когда знаешь ребенка 7 класса, который бегал туда, вот, и 3 года учился в студии, потом 4 года работал в театре, потом по рекомендации я его направил в Харьков учиться, потом с Харькова помог ему в Киев переехать учиться, потому что Харьков ему не понравился, театральный институт он его закончил, но сказал в Харькове, рутина, помогите мне Карпенко-Карова. И горжусь тем, что помог ему поступить на бюджетное отделение в Киев, он закончил. А сейчас он входит, ну так, все говорят, в 3 лучших молодых украинских режиссеров. Молодых, я подчеркиваю. Но он действительно талантливый человек. Пишка – несподіване і оригінальне рішення. Втім, пояснення просте. Це громадянська позиція. Таку активну позицію театр займає вже доволі давно. Не просто взята Пишка, не просто взят Мопассан. Я не знаю, наскільки ми там справимося з тим матеріалом, який хотіли подати, але хотілося розказати немножко о лжепатріотах. Хто пам'ятає немножко так содержання. Это касается определенного слоев населения, аристократов, интеллигентов, которые как бы поддерживают французскую революцию, на самом деле боятся ее, тут же попадают под прессинг немецкого офицера и готовы сдаться. И обыкновенная девочка публичного дома, может, немножко не такая умненькая, она оказывается настоящим патриотом своей Франции, своей родины, в отличие от них. Вот нам показалось это очень интересно. Намек, просто намек, а дальше зритель, пускай каждый сам ставит акценты и разбирается. Традиційно яскраво театр відзначить новорічне Різдвяне свята, яке розпочинається з Дня Святого Миколая, дитячими виставами. День Святого Николая, как всегда, для нас важен. Кто помнит, не помнит, сейчас все это идет уже, а мы первыми на Украине стали праздновать День Святого Николая. Спокойное Царство Небесное Верой Григорьевной банкиром, Кредобанк, с подарками, с праздниками. Тогда это еще не было ни модно, никто не рекомендовал. Мы просто вот от души вдвоем так захотелось нам паровались и создавали такие детские праздники. Сейчас это стало уже законом практически. И мы тоже готовим. Вот то, что я шутя рассказывал, Шерлок Холмс и доктор Гатсон. Интересная такая характерная сказка для детей. А кроме того, на Новый год будет 4 сказки. Вот Щелкунчик, Новый год и космические пираты, Винни-Пух и Новый год и Шерлок
Холмс і доктор Гадсон. Дорослі шанувальники українського Моздрама вже цікавляться квитками на новорічні спектаклі. Вони триватимуть з 24 грудня до 14 січня наступного 2016 року. Раз в Кріщенський вечірок ілі Мішура на ура – назва цьогорічної вистави. 38 абсолютно нових номерів, феєрверк і справжнє свято на сцені. Не поступиться перші і друга половина сезону. Второе полугодие находится в работе, но в основном это будут музыкальные работы, музыкальные моменты. Мы сейчас начинаем готовить спектакль, концерт. Ну, кто был, кто не был, «Как прекрасен этот мир» вызвал хороший ажиотаж. Мы проиграли моментально 10 спектаклей, а хотели больше, а мы не рассчитывали даже на больше. А мы хотим посвятить следующий спектакль украинской песни. Причем не песни, а украинскому вокалу в разных его ипостасях. Это проект, который я разрабатываю. Мой проект будет. Это украинская опера, ну, попсовая, если можно сказать, арии. Это украинский романс и украинская эстрада. И вот хочу не побояться все это сместить в одном спектаклі. Паралельно з цією виставою пелюстки старовинного романсу готуються і на малій сцені. Там лунатимуть українські романси від 18 до 20 століття. До 8 березня «Чоловіки, запам'ятовуйте, зробити жінкам подарунок» ставиться оперета. Трохи забути, але не менш улюблений, ніж інший жанр. І, звісно, вже плани і думки про наступний ювілейний 90-й сезон. Втім, зараз поки що в очікуванні цього 89-го сезону. І він обіцяє традиційно справжні театральні свята. Наступна наша розповідь про 9-й фестиваль «Homo Ludens» – «Людина, яка грає». Визначна подія. На початку жовтня кожного року ми зустрічаємося із гостями і учасниками цього фестивалю. На жаль, в цьому році і в минулому фестиваль відбувся не в такому форматі, як був раніше. На жаль, сьогодні через зрозумілі певні обставини це не фестиваль Чорноморського клубу. Тим не менш, все одне цікаво. Цього року на 9-й фестиваль з'їхалися театри зі всієї України, практично всі академічні. Фінал фестивалю, остання вистава, фінал фестивалю сьогодні. Саме сьогодні нагородження переможців. Хто був названий кращим. В наступній програмі «Я тут живу». Поки що огляд фестивальної програми цього року від Павла Москальова. Оргкомітет 9-го театрального фестивалю «Homo Ludens 2015» від початку прийняв для себе принципове рішення – а запрошувати до Миколаєва професійні театри з усіх куточків України. З огляду на складну соціальну та фінансову ситуацію в державі, згоду дали колективи з Маріуполя, Кіровограда, Одеси, Дніпропетровська, Кривого Рогу та Ніжина. Закриватиме престижний мистецький форум Миколаївський академічний художньо-російський драматичний театр виставою «Дракон». Її прем'єра відбулась 1 жовтня. День перший фестивалю відзначився виступом особливих артистів, адже на приїзд Донецького академічного ордена пошани обласного російського драматичного театру із прифронтового Маріуполя організатори не сподівались. Но пригласить их было для нас чрезвычайно важно. Мы очень хотели, чтобы они приняли участие в фестивале «Homo Ludens». И какова же была наша радость, когда они сразу откликнулись и сказали, вы знаете, у нас очень сложная ситуация. Мы выходим из отпуска, и половина нашего творческого коллектива разъехалась в связи со сложной ситуацией. Мы не знаем, в каком состоянии сейчас находится наш коллектив и наши спектакли, но ми дуже хочемо приїхати. Ніч перед Різдвом за Миколою Гоголем поставлений маріупольцями до 200-річчя автора. До класичного матеріалу колектив звернувся не випадково. Ця п'єса – величезний пласт вітчизняної культури, самоідентифікації народу. Тут розкрито релігійність українців, ставлення до справжнього кохання і постійний тиск на українську землю сусідньої Московії. Згадаємо лише відому сцену зустрічі козаків з імператрицею Катериною. Классика, она тема классика, что, к сожалению, в данном случае ничего не изменилось. По что? Государыня
не будешь сечь по что-то, или и тебе запорожское войско не помогло перевести через перекоп в Крым своих генералов и так далее. Есть очень то, что для нас важно, то, что называется демонологией украинской, да, присутствует черт. Но черт у Гоголя, как и в украинской демонологии, это не сатана католический. Это такой добрый парень, который, так сказать, потому что и отношение к религии в Украине особенное. Есть здесь религиозность, есть здесь любовь. Поэтому вот мы этот материал и выбрали. Попередньо кіровоградці на миколаївській сцені гастролювали із монументальними масовими виставами, і досі миколаївці згадують приголомшливу гру акторів, емоційність та накал пристрасті у виставі «Назар Стодоля». Продовжили кіровоградці підкорювати серця миколаївських театралів постановкою Сорочинського ярмарку. У притаманні тільки їм, кіровоградцям, домашній затишній манері, артистки цьогоріч малим складом, адже грають в чотирьох, подарували миколаївцям виставу «Моїй мамі 100 років». Режисери-постановники Євген Курман та Маргарита Шин. П'єса Мішеля Лоранса. Просто це совершенно альтернатива тим спектаклям, які ми привозили. Тобто ми цим показуємо, що ми і таке можемо грати, другої по сравнению з тим, що ми не одноплановий, а все-таки як театр должен бути разноплановий. Прем'єра комедії відбулася рік тому і готувалась до ювілею Тамари Лаптєвої. До речі, на фестивалі у Ніжині саме ця вистава удостоєна диплому за кращий ансамбль. А Тамара Лаптєва одержала перемогу номінації «Краща жіноча роль». У спектаклі зайняті Євгенія Миронович, Надія Мартовська і Оксана Нікітіна. Ну, мені дуже легко з нею. Взагалі, мені з усіма нашими, і з дочкою, і з внучкою, як говориться, і з правнучкою, мені легко працювати. Ми розуміємо друг друга з полуслова, а це дуже важливо. Трупа Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василько представила на суд миколаївського глядача виставу «Місто мого дитинства» за п'єсою «Старі будинки». На сцені панує ностальгічна атмосфера Одеського дворику 70-х, де всі один одного знають і живуть однаковими клопотами, переймаються долями кожної окремої родини і всі разом вболівають за власний будинок. Гармонійний ансамбль одеситів припав до душі миколаївцям. Хоча, варто відзначити, члени основного та альтернативного журі 9-го театрального фестивалю все ж таки визначили певні вади вистави. Давалася в знаки драматургія. Автори п'єси – колишні гравці клубу веселих та кмітливих. Лейтмотив спектаклю став зрозумілим лише у другому акті, а критику на власну адресу одесити сприймали вороже. Народна артистка України Ольга Равицька, виконавиця головної ролі Марії Іванівни, по життю мама двох синів. Події міста мого дитинства їй близькі, як нікому іншому. Герої спектаклю всі разом намагаються обрати долю для сина Марії Іванівни. У мене у самої два сина, два взрослих сина. Один в театрі працює, другий на телевіденні в Києві. Тому я прекрасно знаю, що таке бути свекрухою, дважды свекрухою, вибирати. Слава Богу, у мене дуже хороші відносини з моїми невестками, вони у мене замечательні, синові замечательні. Тому тут це все гра, а в житті зовсім інше. Учасником фестивалю «Homo Ludens» колектив Криворізького академічного театру драми і музичної комедії імені Тараса Шевченка є з 2010 року. Запросили криворіжців взяти участь і у 9-му фестивалі. Гості запропонували до перегляду яскраву комедію з філософським змістом «Заповіт цнотливого бабія» за п'єсу Анатолія Крима у постановці Василя Короленка. Чем интересна эта работа? Ну, во-первых, несколько пикантная тема. Спектакль пронизан лирическими и мелодраматическими нотками, что очень близко сердцу каждого, кто будет находиться в зрительном зале. Тема любви – это такая тема особенная, тема теплая, тема сердечная. Ну и, конечно же, интересно то, что в главной роли, в роли Дон Жуана целомудренного, выступит режиссер спектакля, режиссер этого театра Василий Короленко. Запропонований миколаївцям матеріал всеоб'ємлючий, від початку до кінця побудований на безмежній любові. Василь Короленко ніколи не прив'язується до місця дії. Митця, режисера, актора і батька врешті-решт цікавлять загальнолюдські цінності. На жаль, буденність і швидкоплинність часу часто змушує нас, людей, забувати про такі поняття. Тому ми стараємося от ці, як би казалось, азбучні істини, які прописані в цій п'єсі, да, якщо брати її сухо по теорії, от, зробити для людей ясними, понятними. Вистава пройшла вже 92 рази, але з кожним днем, з кожним показом вона, як коштовний камінь, показує нові грані знову і знову. «Заповіт цнотливого бабія» набуває нового змісту,
нових барв і режисерських знахідок. П'яти гостями форуму стали артисти Дніпропетровського драматичного молодіжного театру «Віримо». Як правило, вони привозять до Миколаєва неординарні роботи. Власне, так сталося і цього разу. Миколаївський глядач побачив п'єсу Островського «Доходне місто» у дещо інтерпретованій на сучасний лад постановці художнього керівника Дніпропетровського драматичного молодіжного театру «Віримо» Володимира Петренка. Есть огромный кусок из пьесы Островского, который мы выбросили, где чиновники вот в этом кабаке сидят и рассуждают о том, что должна быть мера в том, как ты берешь, у кого ты берешь, и взять, и не обидеть человека. То есть я считаю, что сегодня этой меры нету. Потому мы довели вот эту черту, наверное, до какого-то дна. Як у глядачів, так і у членів основного і альтернативного журі робота викликала подвійні почуття. З одного боку, професійний режисер та його артисти використали прийом постійного тримання публіки у напрузі. На сцені весь час щось відбувалось. З іншого боку, експертам здалося, що художній керівник все-таки спростив завдання акторам. Меня не устроило то, что взята была классическая пьеса, которая давала очень много возможностей и психологическое, и все. Режиссер сильно упростил задачу, и он взял ориентацию на то, чтобы сделать чисто внешний такой спектакль, вот, и актеры не имели возможности расти как актеры на этом материале, а Островский такую возможность давал. Тонкое восприятие и современные вставочки, они дают спектаклю новую жизнь, новое восприятие спектакля, новое прочтение материала. Взагалі, за п'єсами сучасного драматурга «Одесита» Олександра Марданя вже постановлено 200 вистав. Вони йшли на сценічних майданчиках 15 країн світу, майже у сотні міст. Їх переведено на 9 іноземних мов. «Лист очікування» – перший драматургічний твір автора. Питання, порушені Олександром Марданем, зрозумілі і близькі молоді і людям старшого покоління. Тому в тій чи іншій інтерпретації вистава сьогодні йде у театрах Одеси, Києва, Москви і далекого зарубіжжя. Була вона і в репертуарі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Перед очима глядача стрімко проносяться 3 десятиліття зустрічі закоханої пари Віри і Костянтина в період з 1975 по 2005 роки. Герої разом долають труднощі кінця 70-х, початку 80-х, буремних 90-х і зовсім близькі всім події 2000-х. При цьому їм вдається зберегти справжнє кохання. Феєричний режисерський задум на сцені втілює в життя блискучий акторський дует одеситів. Заслужений артист України Сергій Поляков та Марія Безчотні. Запропонувавши у репертуар 9-го театрального фестивалю «Хомолюденс» комедію «Амор кохано італьяно», Ніжинський академічний український драматичний театр, можна сказати, здійснив творчий подвиг, оскільки на сцені російського театру так само йде вистава за цією п'єсою, щоправда, російською мовою. Не 5-е, 9-е, «Любов до гробової доски», і його ставив метр. Все-таки Ніколай Антонович Кравченко – це метр. Будем говорить так, причем не только в Украине, а в бывшем СНГ. И после его спектакля ввести наш спектакль, нас ставил это Алексей Быш. Мы знаем, что да, хороший спектакль, но все-таки, знаете, соревноваться с метрами очень тяжело. Тим не менш, у акторів все вийшло. Глядачі дуже тепло сприйняли роботу. Особливо оцінили сценічний дует Юрія Муквича та Андрія Буняєва, які виконали ролі Маріо і Бруно. Цими вихідними 11 жовтня художники відзначають своє професійне свято. Напередодні Дня художника у виставковій залі будинку ж художників відкрилася виставка відомої миколаївської мисткині Тетяни Купцової. Тетяна Михайлівна підготувала її до свого ювілею. Ми побували на вернісажі. Чи варто говорити про вік художниці, зважуючи на те, що виставка все ж таки ювілейна? Думаю, ні, не потрібно. Це знають вона сама і друзі, і цього достатньо. Когда такой день, ты начинаешь вспоминать, да? Ты начинаешь вспоминать, ты вспоминаешь, вдруг какие-то обиды всплывают, которые давно уже ушли. Потом вдруг вспоминается такое все хорошее и так далее. И ты понимаешь, что жизнь, она награждает, за все награждает. И поэтому, наверное, и возраст не чувствуешь. Понимаешь, потому что если где-то отнялось, то тебе дали гораздо больше. І от це треба вважати, і не вспоминати нічого плохого. Вернісаж Тетяни Купцової зібрав чимало людей. Серед шанувальників її творчості – люди різних професій і віку. Я хочу привітати усіх нас,
із тим, що Купцова наша художниця, і нам щастить приходити на її вернісажі, відкривати її виставки, розділяти радість мистецтва, нових відкриттів, нових фарб, палітр, нового відчайдуща, молодості, бо картини вони вікни передають, вони передають шарм, вони передають величезну мудрість і відкритість нашої дорогої іменинниці. Тетяна Купцова приїхала до Південного Миколаєва із далекого сибірського Омську, коли їй було тільки 26 років. Приїхала з потужним мистецьким десантом. Художників запросили, аби створити тут обласну організацію. Своїх тоді просто не вистачало. Вона приїхала і залишилася назавжди. Я дуже довго розставалася з ним. Я дуже довго. Я лет 7 говорила, здесь у них, а там у нас. Понимаешь, очень долго. Но я тебе хочу сказать, что когда в какой-то момент у меня была такая трагедийная ситуация, и я попробовала было вернуться, я поняла, что вернуться я не могу. Что я уже здесь корнями полностью. То я поняла, что если я повешу там свои цветы, то там их вообще никто не поймет. Они там ни к чему. Пирог, понимаешь? То есть вот эта эмоциональность, тут, вот мы совпали. От совпали з цією землею. Купцова не одразу набула такого стилю письма. І до живопису їй довелося ще долати шлях. Починала вона з графіки. До якогось 84-85 року я в основному займалася графікою. І тільки потім, устав від закритої доски, постійної закритої доски, доска травиться до 2 місяців, я взяла масло и начала писать, и сказала: «Боже мой, как это здорово, когда ты сразу управляешь всем». На сьогоднішній виставці роботи різних років. Тут є і графіка, і пленерні картини, і студійний живопис. Тетяна навмисне так добрала експозицію. Я виставила здесь самого разного времени роботи. Она немножко дробная смотрится, выставка, может быть. Но здесь самые и старые работы, и новые работы. Так что представление можно себе составить. В принципе, что такое художник? Это самостоятельный, отобранный вкус жизни. У нее это было, точнее, есть, оно рождено, рождена была с этими качествами. Я очень рад за нее, выставка очень хорошая. Я не люблю попсу по искусству, да? У нее практически нет, даже с цветочками там, вы понимаете. Хороший художник, юбилей, конечно, такой, как бы не женский праздник, но пришло очень много людей, все довольны и все искренние. Щирість – одна из головних рис живопису Тетяни Купцової. Не те, щоб вона не прикрашала світ, ні. Але її прикрашання – то наповнення твору потужною, неймовірною енергетикою. Знаете, у меня дух захватывает от этой выставки. Я вообще всего, чего угодно сегодня ждала, но только не вот такого, такого потрясающего представления, вот такого жанра. Я не знаю, так как рисует или пишет правильнее Купцова цветы, я думаю, что это вообще уникально. И вообще Купцова художник. Художник, женщина – это уникальное явление в нашем городе, это однозначно. Я, правда, ее очень люблю. Море. Здається, саме воно на картинах Тетяни Купцової найбільшою мірою відбиває її філософію, а можливо і характер мисткині. Вона сміливо пише його у шторм і штиль, восени і спекотного літа, на рожевому тендітному сході сонця і у фіолетове надвечір'я. Її море буває бурхливим і спокійним, але ніколи безхарактерним. Когда на Востоке делала выставку, ко мне я разговаривала с корреспондентом какой-то там лондонской газеты, не буду называть, поскольку не помню какая, она сказала: «Вы знаете что, вам не страшно море писать? Вы такие шторма пишете, вот все». Я говорю: «Да нет, вроде не страшно». Она так посмотрела и сказала: «Так у вас и цветы такие». То есть это в принципе в одном ключе. И жінки у Купцової разом з квітами і морем, загадкові, іначе з іншого, паралельного світу.
такими вона їх бачить, яких треба розгадувати, якими можна захоплюватися, яких варто обожнювати. Вона великий організатор, вона новатор ідей, вона ініціатор. И вот, в общем-то, я уже сказала, что мы давно с ней знакомы, еще когда был женский клуб, клуб женщин-художниц, а в городе я была руководителем женской организации «Дія». Поэтому вот так, так нас дорожка по судьбе и ведет. Тетяна Купцова – жінка з характером. Годі й говорити, подивіться тільки на її картини. До них можна додати і те, що вона і досі не припиняє експериментувати. Не кожна жінка наважиться в її віці сісти за руль, вдатися до нової роботи, пробувати нові жанри і матеріали. Тетяна свідомо не зупиняється у своєму стрімкому бігу. Мені дуже складно бути, от якраз коли я зависаю в якійсь такій ваті, от тут я починаю вмирати, мені не подобається. От, к сожалению, може бути, треба би успокоїтися, але не хочеться. До вернісажу Тетяни Купцової вихованці Академії дитячої творчості підготували концерт. Біля будинку художника грав оркестр, а в залі лунали пісні. Тетяна Купцова – викладач Академії. І це ще один талант художниці, який вона реалізує повною мірою. Мало того, что она прекрасная женщина, прекрасная мать, она прекрасный учитель. Учитель с большой буквы, потому что даже я у нее уже 2 года подряд беру уроки живописи. Об этом никто не знает. Я сейчас открываю маленький секрет. И когда я нарисовала сковородку в плоскости и линейку, и вот этот первый натюрморт, для меня это было просто высший пилотаж восторга. Поэтому человек действительно заслуживает звания заслуженного давно уже. Женщина, вот с большой буквы женщина, художник, инициатор. И, в общем-то, если бы в нашем... Ну, Николаев вообще богат на художников. Сегодня говорили, самая лучшая. Нет, она в плеяде звезд, потому что здесь у нас огромное количество звезд. От Антонюка, вот, и Серафима Сенкевич вот сегодня было много, и Буловицкий. То есть можно перечислять, но она в плеяде звезд. Великое созвездие у николаевских художников и ярчайшая звезда в этом созвездии – это Тетяна Купцова. Нестримний рух, помножений нашого життя. Це захоплює мимоволі. І юні артисти в цьому залі завзято виступали, а одна із пісень і енергетика виставкової зали захопила і глядачів так, що вони пустилися у нестримний танок. Тетяна Купцова сьогодні пригадує і своїх вчителів. Уроки викладачів Омського державного педагогічного інституту факультету графіки вона пам'ятає і досі. В них основи її сьогоднішньої майстерності. У мене були потрясаючі преподаватели. У мене мої, от я говорю спасибо много-много лет. Ну, наприклад, було таке упражнення ежедневне. Можете представити, кожен день нужно було за 15 минут нарисувати дорогу в інститут. А она всегда одна и та же. И за 15 минут, то есть ты должен был на улице увидеть что-то, что сегодня могло бы лечь вот в формат твоего вот этого эскизика. Нужно было сделать коротенький эскизик. Ты идешь, видишь, опа, фасад дома, как здорово освещен. И ты это изобразил. Вот тетка стоит с кошелкой там какая-то на остановке, понимаешь? И они заставили так все время смотреть, что я ни за единой дороги не возвращалась с работы. У меня работа уже, я ее уже увидела. Картини Тетяни Купцової з Миколаєва вже розлетілися по всьому світу. Вони в музеях і приватних колекціях України, Франції, Польщі, Німеччини, Греції, Сполучених Штатів. Художниця брала участь у виставках у Америці і у східних країнах. Безліч симпозіумів і пленерів. Тетяна Купцова рухається вперед невпинно і невтомно. Є така художниця Іра Макарова, київлянка. Вона, у неї такий замечательний перл. Роботи – це наші діти. Понимаєш, ти ж не можеш убогого любити менше, ніж красивого. Понимаєш, то есть, вот, почему я і хотіла це зробити. От я там зробила виставочку вот этого маленьких робот, которые я никогда не доставала, не показывала, они всегда висели в мастерской.
А вот сейчас я их выставила, понимаешь, посмотреть на них вот вообще со стороны. Я когда поближе познакомилась с Татьяной Михайловной, знаете, у нее очень, она вообще очень глубокий человек, у нее такой богатый внутренний мир, у нее столько идей, столько задумок. И именно у такой художницы может быть такое разнообразие работ. Татьяна Михайловна сегодня не просто вот талантливый художник, она передает свой талант молодым деткам нашим в колледже. И то, что сегодня многие дети научились рисовать благодаря Татьяне Михайловне, это уже факт. Якось так трапилося. Тетяна Купцова не має високих нагород і відзнак. У 2000 році її нагородили почесним знаком за досягнення у розвитку культури і мистецтва. Але миколаївці визналися їй у великій своїй любові. Вони визначили її переможницею у номінації «Мистецтво» у загальноміській програмі «Людина року, Городянин року 2009». І вона абсолютно точно народна художниця, не за званням, а саме за тією любов'ю своїх шанувальників, яку виправдано, заслужено має. Напевне, Тетяна Купцова має свої професійні секрети, особливі тільки їй притаманні речі. Але один із її секретів – він на поверхні. Художниця любить життя. Ну, во-первых, давай так скажем, что без любви жить нельзя. Понимаешь? Если эту формулу правильно рассмотреть, то любовь и жизнь – это одно и то же. Понимаешь? Вот это значит, не любить жизнь, значит, ну, я не знаю, как тогда жить, куда идти. І ще один нещодавній ювілей, поз якого ми не могли пройти. 70 років виповнилося автору Святого Миколая, що на вулиці Радянській, автору гербів Миколаєва і нашої області, заслуженому діячу мистецтв України Івану Яковичу Булавицькому. Іван Якович до свого ювілею також підготував виставку. Вона відкрилася якраз в його день народження в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Ми зараз спробуємо нашими очима наших кореспондентів подивитися на виставку і поспілкуватися з художником. Що для тебе ця виставка? Ну, як для кожного художника, підведення ітогу за 45 где-то творчих років. Про Івана Яковича Булавицького я можу говорити годинами, тому що це людина надзвичайно різностороння, неповторна у творчості, синергетична, креативна. Яку жанрову роботу його не візьме? Чи це серії робіт про лейтенанта Шмідта, про його перебування в казематах на острові Березань, про його героїчне життя і трагічну загибель, про участь у революції, про любов і зраду. Все це є у творчості Булавицького. Є совершенно наша южна степь, но є совершенно наші якісь скіфські мотиви. Є якісь совершенно космічні речі, які над всім.
Іван Яковлевич очень тонкий художник. И человек, который очень любит свою землю. Он ее по-своему украшает. Он вносит свою ноту, удивительное звучание нашего юга. Но это очень яркая нота. Во-первых, он как специалист, допустим, многогранный. У него графика, скульптура, живопись, прикладное. Работает в разных материалах. Работает в камне, в гипсе, в глине. Головицкий – это художник, который всегда старается открыть суть, открыть душу того явления, к которому он обратился в творчестве. Вот это умение открыть душу от Тарасовой липы до скульптур, вот это вот умение уникальное, и это свидетельство того, что это выдающийся художник. И мы рады, что он у нас эту выставку, замечательную, уникальную выставку, открыл. Я считаю, сегодня зритель очень подготовлен. И ему просто так что-то кинуть, и он так посмотрел, и пошел дальше. Пусть он остановится, подумает. Информации много. И вот я еще ему даю дополнение в иллюстративном виде, как бы, то, что он принимает зрительно от телевидения, от прессы. Ну, пусть иллюстрацию посмотрит. Самое главное в твоем творчестве. Профессионализм и честность. Нарисуй мне южный берег. Караван судов, идущих в океан, блик от сонного трамвая, лик святого Николая и причалы, погруженные в туман. Блик от сонного трамвая, лик святого Николая и причалы, погруженные в туман. Практично все на сьогодні. Мені залишається представити вам традиційну афішу. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії вже відкрив свій сезон на малій сцені. Дивіться 10 і 11 жовтня о 17 годині музичну виставу «Орхідея, Амарилліс і Троянда». 15 і 16 жовтня о 18 годині розпочинається спектакль «Детектор брехні». 17 і 18 жовтня о 17 годині прем'єра цього сезону моновистава Сергія Чверкалюка «Да, я такой». Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Тут вже відкрився наступний сезон. В суботу, 10 жовтня, дивіться о 17-й виставу «Гарнір по-французьки». В неділю, так само о 17-й, спектакль «Шикарна свадьба Іллі Дінсурка». 16 жовтня – вистава «Мать» за Карлом Чапиком. Її початок о 18.30. 17 жовтня у суботу, 18-го відповідно у неділю – знову прем'єра. Вистава «Ну, спасіба тобі, Яша» за п'єсою «Шлюбний договір». Початок о 17-й годині. Це життєва комедія, можете нею прикрасити свої вихідні. Миколаївський обласний театр «Ляльок». Сезон вже відкрито. 10 жовтня об 11 і 12.30 «Красна шапочка» в стілі джаз. 11 жовтня так само об 11 і 12.30 «Мишкові гулі». 17 жовтня час вистав незмінний
об 11.12.30 дивіться «Гадкий утюнок», а 18 жовтня – «Хитрий урок». В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна триває виставка відомого миколаївського скульптора і художника, заслуженого діяча мистецтв України Івана Булавицького. Іван Якович – автор скульптури Святого Миколая і гербів Миколаєва і області. Виставка просто блискуча, не пожалкуєте. У приміщенні виставкової зали будинку художників – виставка Тетяни Купцової. Художниця підготувала її до свого ювілею. Глядач може побачити і роботи, які раніше не виставлялися, і улюблені картини Тетяни Михайлівни. В муніципальній виставковій залі виставка образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, в якій беруть участь миколаївські заклади освіти. Експозиція присвячена Дню вчителя. В галереї «Наспальський 45» теж новий сезон. І він відкрився виставкою художника із Нового Бугу Геннадія Пономаря. «Пісня предків» – так називається експозиція. Ім'я художника для шанувальників живопису нове, але безумовно є відкриттям. Завітайте, подивіться самі. Миколаївська обласна філармонія. Твори західноєвропейських композиторів 17-18 століть лунатимуть під час концерту органної музики, що відбудеться 11 жовтня о 16 годині 30 хвилин у Римо-католицькому костьолі Святого Йосипа. В ньому ви також можете почути солістів філармонії. Наступний концерт – 15 жовтня. Це концерт-майстер-клас бандуриста з Полтави Олега Курінного. Місце його проведення – Миколаївський коледж культури і мистецтв. Початок о 16 годині. Ще один концерт у неділю, 18 жовтня. В приміщенні Палацу культури ОМВС, що на Великій Морській, 58, гратиме ансамбль народної та сучасної музики «Єлісавет Ретро» Кіровоградської обласної філармонії. Лунатиме, відповідно назви колективу, ретро-музика. Початок заходу о 14 годині. Нагадаємо, 14 жовтня ми відзначаємо не тільки свято Покрови Божої Матері, а й День захисника України. Свято до цього дня готує обласний палац культури і Миколаївська обласна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова. До речі, з цього року 14 жовтня в Україні – вихідний день. В обласному палаці культури 16 жовтня ви також зможете підняти собі настрій. Там о 19 годині КВН – розвага для молодих і не тільки. 17 жовтня – зустріч справжньої осені в кращому в Україні Миколаївському зоопарку. Осінні барви – так називається свято, яке розпочинається о 12 годині. Традиційно весело, яскраво, цікаво. І для дорослих, і для малюків. Кіноклуб реаліті-шоу «Цінема», що у йога-клубі Садхана, у жовтні показує незвичайну програму для особливих шанувальників кіно – це аніме. Сьогодні термін «аніме» вже міцно ввійшов в міжнародний лексикон, і всі розуміють, що ця робота або народилася в Японії, або стилізована під японське кіномистецтво. Отже, дивіться у жовтні кращі класичні фільми в жанрі аніме. 10 жовтня о 19 годині можете переглянути історичну драму «Могила світлячків» 1988 року режисера Ісао Такахата. Під час Другої світової війни 17 березня 1945 року японське місто Кобе бомбардувала американська авіація. Внаслідок цього загинуло 8841 мешканець міста. 21% будівель було вщент зруйновано. Це історія про 14-літнього хлопця Сейта і його 4-річну сестричку, які намагалися у будь-який спосіб вижити в цей страшний час. Це кіно ви можете передивитися у суботу, 10 жовтня о 19 годині у кіноклубі «Reality Shift Cinema», що у йога-клубі Садхана. 17 жовтня о 19 годині дивіться в кіноклубі фільм «Принцеса Мононоке» 1997 року виробництва режисера Хаяо Міядзаки. Юний принц Асітака накликав на себе страшне прокляття. Стара знахарка напророкувала йому, що тільки він сам в змозі змінити свою долю.
І відважний воїн вирушив в небезпечну мандрівку. Так він потрапив до загадкової країни, де люди під проводом злої пані Ебусі билися з мешканцями лісу, різними духами, демонами і гігантськими істотами, яких Асітака раніше ніколи не бачив. І була з ними принцеса Мононоке, повелителька звірів і донька вовчиці. Тепер доля усіх залежить тільки від одного воїна – принца Асітаки. Це кіно ви зможете передивитися у суботу, 17 жовтня о 19 годині у кіноклубі «Реаліті Шіф Цінема», що у йога-клубі Садхана. І ще у неділю, 11 жовтня, День художника. Митці не тільки прикрашають наш світ своїми роботами, вони роблять його кращим. Привітайте, друзі! Свій вільний час організовуйте за допомогою нашої афіші. І відпочивайте змістовно і цікаво. Тепер дійсно все, я з вами прощаюся. І перед тим, як попрощатися, сказати до побачення, бажаю вам яскравих зустрічей, добрих спогадів, вірних друзів. Хай щастить, в ефірі зустрінемось.